Всім привіт! Всім гарного настрою! І хочу сьогодні, така мотивуюча, трохи втомлена, після дуже цікавої лекції, поділитися з вами своїми думками на рахунок того, як зрушити з мертвої точки, як знайти себе, яким чином почати отримувати гроші, не витрачаючи на це багато такої життєвої енергії, позитивної енергії, і як не накоплювати негативну енергію. Три способи. Три простих способи на сьогоднішній день. Перший – це займатися тим, що краще всього виходить. Виходить писати – писати. Виходить робити якісь проекти – робити проекти. Виходить бути оратором – вчити людей правильно розмовляти. Друге – це займатися тим, що найбільше тобі подобається. Фантазія безмежна, пробувати можна будь-що. І третє – це найголовніше. Робити те, за що люди готові платити гроші. А якщо люди вас будуть спонукати зробити вам якусь знижку, а саме будуть казати, що ми не готові заплатити такі великі гроші за ваші послуги, будь ласка, там, давайте ми якось дійдемо до того, що ви мені зробите знижку, і я зекономлю. Не піддаватись на такі спокуси від інших людей, тому що ваша праця повинна бути заслужено оцінена. І всі чудово знають, що гроші – це час – це гроші. І якщо ви хочете мати успішну справу, мати достатній дохід, жити в комфорті і на тому рівні життя, на якому ви хочете жити, треба вміти знати собі ціну. Треба знати, скільки буде коштувати ваша справа, те, що ви будете робити. Такі три прості способи почати свій бізнес або просто почати заробляти гроші, не боятися міняти життя. Знизу дам посилання на дуже цікаву книжку, яка мотивує мене покинути неулюблену роботу, перестати підтакувати людям, які мені неприємні. Книжка, яка допоможе вам змінити нарешті своє життя. До наступного відео. Всім пока-пока, гарного настрою та сонячної вам погоди.